Привіт, це ідея для оселі, і я Андрій Алюхін. Сьогодні обираємо ощадливе освітлення для саду. Консультує генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Сьогодні з нами спеціаліст зі світла Дмитро Козловський. Дмитре, що важливо при виборі садового освітлення? Перше, ліхтар має відповідати загальному дизайну вашого дому та саду. Друге, він має на 100% виконувати свою головну функцію – освітлення. Для садового освітлення можна виділити три основні зони – в'їзд у сад, вхід до будинку і садові доріжки. Головне – правильно вирахувати необхідну кількість світильників для вашого саду. Для освітлення ділянки площею у 25 квадратних метрів потрібні ліхтарі завишки 2 метри. А, наприклад, півметрові забезпечуватимуть видимість у радіусі 5 квадратних метрів. Ощадливим господарям на замітку. Ліхтарі із датчиком руху заощадять вам купу грошей на електроенергію. У цьому на власному досвіді переконався Сергій. Минулої весни у себе вздовж дороги я поставив такі світильники на сонячних батареях, а біля самого входу поставив ще такі світильники на світодіодах. Після цього я прахував гроші і вийшло, що я зекономив 75%. Електроощадність – не єдина їхня перевага. Вони не потребують проводки і додаткових електромонтажних робіт. Таким чином, сьогодні це найдешевше джерело садового освітлення. Вони просто встромляються у землю. Єдине, це місце має бути максимально відкритим для сонця. Ще одна беззаперечна перевага – простота і легкість догляду, який не потребує жодних фінансових затрат. Просто очистити сонячні батареї. І на зиму забирати їх у приміщення. А ось щодо дизайну, тут варіантів безліч. Від класичних форм, куля, призма, в різноманітних кольорах, до оригінальних фігурок, якими можна заполонити сад і подвір'я. Одна моя подруга влаштувала забаву. Вона придбала 7 ось таких гномів. І перший, хто знайде їх всіх розставлених по всьому садку, отримував солодкий приз. Веселилися і діти, і дорослі. Експериментуйте, і нехай ваш садок буде найсвітлішим. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!